Добрий день, чистовані русини, добрий день, чистовані українці. Ми продовжуємо говорити за русинську бесіду і фактично за деякі факти дискримінації русинської бесіди, русинського язика в теперішній Україні. Може, ви знаєте, що сів темі ми вже посвятили декілька передач, і вони є на нашому YouTube-каналі. То такі передачі, як Центральне розвідувальне управління США створило русинську мову, це українською мовою ми говорили про ЗССР, і як Конституційний суд України заборонив русинську мову. Днес ми продовжимо цю тему і за традицією, бо поміж люди, котрі на нас позирають, є люди, котрі живуть в Україні, просто етнічні українці. Зато за традицією ми перейдемо на українську бесіду, на українську мову і далі будемо продовжувати говорити українською мовою. І так, Конституційний суд України, який тривав 2 роки, в 16-18 роках, заборонив русинську мову. Як це відбувалося, власне, під час засідань Конституційного суду, ми вже показали. Ми показали, як працювали судді, як вони фактично готували ґрунт для того, щоб підвести свідків під якісь висновки, що ніяка русинська мова не існує. Ми бачили також і виступи самих свідків, які не сіло, не впало, як кажуть українці, абсолютно голослівно, без якихось доказів, без взагалі сумління, що ти прийшов в суд без доказів, що в тебе немає ніяких аргументів серйозних, наукових, що ти взагалі-то не є дослідником в цій темі і взагалі не можеш виступати спеціалістом в даній проблематиці, як оці так звані українські свідки на суді доказували, що ніякої русинської мови немає, що ця мова – то продукт спецслужб Сполучених Штатів Америки, що це американська розвідка створила нещодавно, ще десь у 80-ті роки ХХ століття, створила якусь штучну русинську мову, і ця мова була створена Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки для того, щоб зруйнувати Україну. Для того, щоб не дати Україні стати суверенною державою. Для того, щоб взагалі перестала в Європі існувати така держава, як Україна. Я нічого від себе не додаю, в тих відео можна все це побачити, почути з невеликими моїми вставками чи коментарями, де я про це говорив. І коли ми закінчили ці передачі, здавалося, що ми цю тему вже висвітлили і більше немає інтересу у людей слухати, власне, або чути правду про цю історію з знищенням русинської мови через Конституційний суд України. Але були й такі, які казали, а хіба ви можете нам надати висновки Конституційного суду, рішення Конституційного суду, де чорним по білому написано: ми, українська держава, заборонили русинську мову. І в зв'язку з тим, що таке питання, наші інтерв'ю, попередні наші інтерв'ю не дали відповідь на це, то сьогоднішню передачу ми присвятили акурат цій тематиці. Для людини, яка починає наші передачі дивитись саме з цього відео, я розкажу, в чому сутність цієї проблематики. Вона починається з 91-го року, коли русини вперше після розпаду Радянського Союзу, як територія, яка була анексована Радянським Союзом, отримали право на самовизначення. В рамках цього права, історичного права, карпатські русини фактично вимагали від української влади визнання русинів як а. корінний народ України, або б. як національна меншина в Україні, або як народ України, то значить
ми хотіли би, русини хотіли би мати якийсь правовий статус, на підставі чого вони зможуть далі жити на цій території, на цій землі, на історичній території функціонування, життєдіяльності, життя карпатських русинів. Історія карпатських русинів, вона вже сягає тисячоліття. Ми були в 10 столітті вже, чи в 9 столітті вже були русинами. І до сьогоднішнього часу народ, який живе на південних схилах Карпат, зберігає свою культуру, традиції, свою мову, свої літературні стандарти і так далі, і так далі, і так далі. Так от, у 2012 році в Україні вийшов закон про мови. Цей закон так і називався «Про засади державної мовної політики в Україні». Від 3 липня 2012 року, і через кілька днів його підписав тодішній президент України, а це був пан Янукович. Тобто закон з августа місяця і його публікації став конституційним. На підставі цього закону було визначені мови національних меншин в Україні. Там чітко було написано, які мови є, власне, мовами мовами національних меншин в незалежній Україні. І от серед тих мов, які там ви знайдете, там і словацька, і угорська, і караїмська мова, тобто мова караїмів, і кримсько-татарська мова, і білоруська мова, і ще більше інших мов. Так от, з-поміж тих 17 мов є русинська мова. Треба сказати, що в цей час фактично русинська мова, коли вона вже була визнана, не була визнана русинська національність. І, в принципі, у 2013 році воодразу після цього закону, після того, як він вступив в дію, став конституційним, планувався так званий перепис населення. Я нагадаю, останній перепис населення був іще в 2001 році. Історично так традиційно склалося, що в демократичних державах переписи робляться раз на 10 років. І значить же, приблизно в 2011 році ми мали би в державі отримати новий перепис населення, де би карпатські русини підтвердили свій статус, що ми карпатські русини. В 2011 році переписа не було. Його перенесли на 2012 рік. Це мотивувалося тим, що чи то чемпіонат Європи по футболу проходить і немає коштів. Потім 2013 рік, там були свої проблеми, чому це не буде. Потім 2014 рік перенесли перепис, потім був Майдан, і після Майдана уже 16, 17, 18, 19, 20, ось уже 23 рік, жодного перепису в Україні не було. А це значить, що русини не мали можливості під час демократичного перепису, який би відбувся під проводом, я не знаю, європейських інституцій, який би визначив демократизм цього механізму перепису. Русини могли би задекларувати те, що вони є русинами. От нічого цього не відбулося, і відразу після прийняття закону про засади державної політики, його інколи називають законом Ківалова і Колісніченко, можна його так називати. Я його називаю законом Януковича, оскільки цей закон був підписаний президентом Януковичем. Так от, відразу після того, як цей закон був прийнятий, складалось враження, що відбулася така, знаєте, дуже швидка консолідація національних еліт в Україні. Був момент, коли здавалося, що зараз стінка на стінку піде. Розкол по мовному принципу цілої України. І ще було 2 роки до Майдана.
Але це вже відчувалося в повітрі. Ми знаємо, що одразу сформувалися різні групи. Групи, які зверталися до президента з тим, щоб цей закон поміняти, або щоб цей закон ліквідувати, або щоб цей закон доопрацювати. Ми знаємо, що на одному боці виступ Колісніченка, який сказав, що закон має проміжну силу, що у майбутньому законі цей статус російської мови буде більшим, вищим, ніж національних меншин. Були інші групи, які були сформовані також президентом України Януковичем у Форосі, влітку, коли він відпочивав там, які вимагали повної ліквідації цього закону і навіть ліквідації русинської мови. І от у 2014 році, коли стався Майдан, зібрався нова Верховна Рада, перше засідання і перше ж рішення скасувати закон отой Колісніченка-Ківалова або закон про мовні засади Януковича. І фактично це рішення Верховної Ради мав підписати тодішній не президент України, а виконуючий обов'язки президента України Турчинов. Турчинов не підписав його. І так фактично аж до 18-го року ніхто не знав відповіді на питання: цей закон функціонує в Україні, чи цей закон в Україні не функціонує. Є русинська мова в Україні, чи русинської мови в Україні немає. І от уже за часів нового президента Порошенка, був ініційований суд, Конституційний суд, який відбувався в 16-18 роках, і який виніс рішення, яким ліквідував цілий закон, визнав його неконституційним. А для нас дуже цікаво, що в процесі тих засідань, в процесі того конституційного провадження була ліквідована русинська мова. І тепер декілька слів про це конституційне провадження. Воно датовано 28 лютого 2018 року. Суд завершив оце конституційне провадження у справі за конституційним поданням 57 народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, тобто конституційності закону України про засади державної мовної політики. Сам закон надрукований всього на 6 сторінках. Якщо коротко сказати, що тут ми бачимо? Ну, перше, ми бачимо преамбулу, де згадуються всі свідки, які були заслухані у справі конституційності цього закону. У тому числі виступав доктор філологічних наук професор Гриценко, як директор Інституту української мови Національної академії України, і Павло Гриценко фактично, я не знаю, такий мейнстрім його доповіді, що ніякої русинської мови ніколи не було. Це фактично прокази Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. От такий антиамериканізм української праворадикальної чи національно орієнтованої інтелігенції, він був притаманний, і він притаманний навіть до сьогоднішнього часу, хоча вже це не модно згадувати, він притаманний от саме цій частині української наукової еліти, політичної інтелігенції, саме антиамериканізм. Ми в одній з передач будемо про це говорити, де він взявся, чому він розвився в Україні, і як сьогодні з ним бути, коли саме Сполучені Штати сьогодні надали ленд-ліз Україні у боротьбі з окупантом, з державою, яка на ім'я Росія, яка сьогодні анексувала велику частину території України і, безумовно, цілий світ. І Європа допомагають Україні в боротьбі. Ми знаємо, що, наприклад, зараз іде питання про танки «Леопарди», про
літаки F-16, про якісь зброю ПВО, яка би захистила українські міста. Все це відбувається саме в ці часи, коли ми про це говоримо. Але ми також бачимо, що дуже багато в пресі в українській є інформації про те, що Україна завтра, чи може післязавтра, на худий кінець післязавтра вже має вступити в НАТО і в Європейський Союз. І ми, русини, безумовно питаємо, а де ж наша русинська мова? А де ж визнання русинів в Україні? І от той закон, про який ми зараз будемо говорити, це от якраз оце конституційне провадження щодо конституційності закону про мови Януковича, який фактично був прийнятий в 2012 році, а рішення суду датоване 28 лютого 2018 року. І так, заслухавши свідків, суд установив, що до Конституційного суду звернулись 57 народних депутатів, які просять визнати неконституційним закон про мови Януковича. В тому числі і неконституційною визнається, або вони вимагають визнати русинську мову. Суд констатує, що автори клопотання зазначають, що положення статті 7, 8 і так далі, частини першої суперечать положенням Конституції України. Це 57 депутатів, власне, так вважають. І ці 57 депутатів вважають, що названі положення закону створюють умови для домінування регіональної мови над державною мовою, що вони створюють факт або ризик вибіркового захисту регіональних мов або мов меншин, що вони надають привілеї одним мовним групам і не надають привілеї другим мовним групам. А хто заважає вам внести всі групи у перелік мов України? І так далі, і так далі. Власне, суд мав би по суті визначитися із цим законом Януковича. Чи дійсно там є порушення Конституції України? Але суд пішов іншим шляхом. Тому цей закон дуже коротенький, і я читаю останню частину цього висновків або рішення Конституційного суду іменем України. Конституційний суд почав робити роботу, яка не є притаманна Конституційному суду. Наприклад, вивчати справи, тобто досліджувати матеріали. Спочатку стенограму вечірнього пленарного засідання, де приймалося, потім інформацію Державної прикордонної служби, а хто з депутатів у цей час міг бути неприсутнім у залі Верховної Ради, коли приймався цей закон. Потім вони вивчали листки непрацездатності депутатів Верховної Ради, а може хтось із них зуби лікував, а може хтось із них був хворий і теж не був у залі Верховної Ради, а потім письмову реєстрацію, а потім відеореєстрація депутатів, а потім і відео із зала засідання, голосування, хто натискав свою кнопку, а може хтось не натискав свою кнопку. Як люди, як я, як ви, які живуть в Україні, ми прекрасно знаємо про ті проблеми Української Верховної Ради. Ми знаємо, як в пустих залах голосується. Ми знаємо, як прикривається газеткою пульт для голосування сусіда і тиснеться кнопка. Хіба це було притаманне тільки для цього закону? Це притаманно для цілої системи роботи Верховної Ради в Україні впродовж багатьох років. Оця фраза, її треба постійно тримати в голові. Ці порушення притаманні Верховній Раді України впродовж багатьох років існування Верховної Ради України. Від рішення до рішення того чи іншого закону вони постійно повторюються. То що ж далі зробив Конституційний суд?
перевіривши листки непрацездатності, відповіді митних служб, дані про відсутність на вечірньому пленарному засіданні, дані про неособисте голосування народними депутатами, той відеозапис, перебування народних депутатів поза межами зали, можливо, хтось в туалет відійшов, а може взагалі не було у цей час в залі. І от, зробивши, знаєте, те, що називається сізіфова праця, перепахавши величезний пласт другорядних документів, Конституційний суд вирішив. А що ж він вирішив? Наприклад, чи дійсно цей закон порушує Конституцію України? А немає там нічого того. А яким був механізм порушення Конституції України? Або чи дійсно цей закон створює основи для двомовності в Україні або ліквідацію української мови як державної мови? Можливо, таке це було. Але Конституційний суд нічого цього не вирішив. Він вирішив лише одне. І так, я прочитаю визнати таким рішення Конституційного суду. Визнати таким, що не відповідає Конституції України, Закон України про засади державної мовної політики, Закон України про засади державної мовної політики, визнаний неконституційним, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. І на підставі чого винесено це рішення? Виявляється, що були порушені деякі процесуальні питання. Таким чином, Верховна Рада звинувачується в тому, що вона проголосувала закон, можливо, не тою кількістю голосів, якою потрібно. Або, можливо, що ті депутати, які значаться, що вони голосували, а вони були на відео, але в цей час давали інтерв'ю десь у холлі, у коридорі, і не тиснули кнопку, бо на місці в цей час голосування їх не було. Та от на підставі формальних ознак визнано, що цей закон про мови Януковича є неконституційним. Якби на цьому був кінець, то фактично ми б не узнали рішення багатьох суддів. Але в кінці цього рішення Конституційного суду на останній сторінці є 11 матеріалів, які додані до рішення, які називаються «Окрема думка судді Колісника», «Окрема думка судді Запорожця», «Окрема думка судді Тупицького», «Окрема думка судді Мойсика», «Окрема думка судді Шаптали», «Окрема думка судді Городовенка», «Окрема думка судді Гультая», окрема думка судді Мельника, окрема думка судді Сліденка, окрема думка судді Саса. І якщо закон фактично надрукований на 6 сторінках, то оцей додаток надзвичайно цікавий до цього закону, надрукований на 80 сторінках. І він дуже цікавий, тому що самі судді Конституційного суду в якійсь мірі критикують своє рішення. Наприклад, якщо проаналізувати всі ці окремі думки, то ми прийдемо до певного знаменника або до певних висновків. Закон можна оцінювати, і Конституційний суд мав це зробити, відповідно до змісту цього закону. Якщо в тому законі Ківалова і Колісніченка, чи ми його називаємо законом Януковича, визнається, в документах присутній запис,
що в Україні існує русинська мова, читайте, носіями русинської мови є русинський народ, а це значить, що русинам в Україні має бути як мінімум присвоєне якби означення національна меншина. Конституційний суд мав доказати, що ніякої русинської мови в Україні немає. Він мав би покликати експертів. Він мав би покликати експертів, які би сказали, що ніякої групи, етнографічної групи, чи лінгвістичної групи, чи етнічної групи, чи національної меншини, як русини, в Україні немає. І ці свідки мали би доказати це все. Але всі рішення закона Януковича були визнані неконституційними не на основі аналізу закона по суті, а на підставі формальних ознак. Якщо коротко, то винуваті в усьому Іванов, Петров і Сидоров. Такий збірний образ українських депутатів. Іванов не прийшов на засідання Верховної Ради. Він з коханкою відлетів у Дубаї. Ну, навіщо ж йому сьогодні бути на засіданні конституційної мови, на засіданні Верховної Ради, якщо у нього свої проблеми? Депутат Петров, у нього боліли зуби. І він пішов до стоматолога і теж пропустив засідання Верховної Ради. А депутат Сидоров був якраз, і на відео його можна бачити, от ходив по коридорах Верховної Ради, навіть у зал для голосувань Верховної Ради заходив, але під час голосування його не було. Можливо, давав інтерв'ю якійсь новинці New York Times, чи Washington Post, чи, я не знаю, іще якісь новинці. А можливо, просто в буфеті обідав чи пив шампанське. Так от, із-за Іванова, Петрова і Сидорова закон про мови, а там були зафіксовані права національних меншин, права корінних народів, права регіональних мов, права мов національних меншин. От все це було визнано неконституційним. І довгі роки, фактично, в Україні наступив у цьому відношенні повний, як би це сказати, вакуум. Нових законів ніяких не було, а старі були ліквідовані. Іншими словами, була ліквідована і русинська мова, дякуючи депутату Іванову і його Дубаям, дякуючи Петрову з його стоматологом, і дякуючи Сидорову, який також не був під час голосування, з його фуршетом чи там інтерв'ю. А сам закон не був досліджений по суті. І от окрема думка депутатів, вона про це якраз і говорить. Приміром, депутат САС, який залишив свою окрему думку, він каже, що Конституційний суд мав би вирішувати питання по суті і по процедурі. Тобто, по суті, ґрунтовний аналіз закону про мови національних меншин і відповідність Конституції. По процедурі це на основі якихось формальних підстав. Був депутат чи не був. Ніхто навіть не спитав, ну яка різниця, був цей депутат чи він в Дубаях? Якщо був кворум, це рішення було прийнято, то чому один депутат, який поїхав з коханкою в Дубаї, може бути фактично тою формальною підставою ліквідації цілого закону в Україні? Ну от, той самий САС пише, я цитую його, 9-й пункт. З огляду на підстави визнання закону неконституційним, а також на те, що конкретизований
у рішенні зміст конституційної процедури розгляду та ухвалення законів може поставити під сумнів конституційність значної кількості актів, прийнятих Верховною Радою. Конституційний суд України міг би зробити застереження щодо можливого застосування юридичної позиції, викладеної в рішенні, до законів інших актів Верховної Ради, прийнятих після набрання чинності рішення. Ну, це така, знаєте, юридична мова, яка вам я спробую пояснити простою мовою. Фактично, Конституційний суд не визнав незаконним, нелегітимним, неконституційним закон Януковича. Він визнав лише, що цей закон був прийнятий не в конституційний спосіб. Не вистачало Іванова, Петрова і Сідорова. Отих трьох збірних депутатів Верховної Ради. І якщо сьогодні Верховна Рада, представити собі можемо, ще раз би зібралася на своє засідання з цим законом, і були би всі формальні підстави, Іванов не поїхав би в Дубаї, а Петрова не боліли би зуби, а Сідоров не ходив би по ресторанах у Верховній Раді, то цей закон був би прийнятий і мав би всі ознаки конституційності. Оце Конституційний суд взагалі-то привів до того, що в Україні це рішення, яке сьогодні може стати прецедентом, може обрушити, обвалити всю систему конституційності України. Ми знаємо, що всі наші закони, якщо зараз покопатися, де був Іванов, де був Петров і де був Сідоров, то всі ці закони можна чітко означити. Тут не було Іванова, там не було Петрова, а там не голосував Сідоров. Всі ці закони на підставі закону Конституційного суду про закон про мову Януковича, всі наші закони прийняті Верховною Радою, може не всі, може 80%, а може 60%. Я не фахівець. Їх можна визнати неконституційними. А значить, що цей прецедент – це міна повільної дії, закладена під механізм української держави. І завтра вона може вибухнути, Україна опиниться без закону. Або всі закони, чи частина, чи більша частина, чи менша, чи решта законів можуть бути визнані неконституційними, а інших не буде. І буде дуже важко визначитись. А на основі яких законів, по яких законах мало би жити українське суспільство? Ну, от дивіться, думка Мельника, так, судді Конституційного суду Мельника. Визнання закону неконституційним лише з формальних, тобто процесуальних підстав, без детального і ґрунтовного аналізу його змісту, є суттєвим недоліком рішення, оскільки залишає неусунутими низку загроз конституційному ладу України в частині визначення та реалізації державної мовної політики, зокрема стосовно конституційного статусу української мови як державної мови, мов національних меншин України, їх розвитку, функціонування та використання. Ну, можна було іще прочитати того самого судді і такий абзац. Суд допустився ще однієї грубої помилки. Суд зобов'язаний був дати відповідну конституційно-правову оцінку закону, в тому числі конституційно-правову оцінку мові, яка є в цьому законі, русинській мові. Але суть, оскільки він оцінку цьому закону, але суд цього не зробив. Як бачимо, в кожному, практично кожен суддя залишає нам такі свої зауваження.
відповідно, от зараз ми цитуємо запорожця Михайла Петровича, суддю Конституційного суду. Його окрема думка, фактично, вона зводиться до того, що відповідно визнавши неконституційним положення закону, Конституційний суд України убезпечив би суспільство від можливості прийняття законів з аналогічними положеннями в аналогічних редакціях. Натомість, згідно з рішенням Верховна Рада України, згідно з рішенням Конституційного суду, Верховна Рада України може прийняти аналогічний за змістом закон, однак з дотриманням встановленої Конституцією України процедури розгляду, ухвалення та набрання ним чинності. Іншими словами, Верховна Рада при дотриманні процедури голосування може ще раз і позитивно проголосувати за закон Ківалова і Колісніченко, за закон Януковича. Чому це дуже важливо? Важливо, тому що, по суті, практично, якщо ми говоримо за русинську мову, яку цей рішенням Конституційного суду в Україні було заборонено, по суті, немає жодного висловлення. Якщо не враховувати пасажі директора Інституту української мови Гриценка, які взагалі не можна серйозно сприймати. Це якийсь, знаєте, дитячий, я не знаю, навіть розмова, чи бажання хайпанути, чи, може, я не знаю, гордість за те, що людину покликали в Конституційний суд, і він буде зараз виступати перед телекамерами, софіти будуть світити на нього, і його покажуть навіть в його рідному селові. Ой, мам, подивіться, мене будуть показувати по Конституційному суді. По суті, жодного аналізу конституційності русинської мови не було. Хіба що окрема думка судді Конституційного суду Мойсика, який собі зауважив, що, як він пише, слід зауважити, що до регіональних або міноритарних мов України законом безпідставно віднесено русинську мову, оскільки вона вважається діалектом, він ще додає, говіркою української мови у Закарпатській області України. А згідно зі статтею 1 Мовної хартії, діалекти офіційної державної мови не вважаються регіональними або міноритарними мовами. І оцей суддя Конституційного суду, виявляється, єдиний експерт. Я ніколи не чув про лінгвіста Мойсика. Я ніколи не чув в русинському світі про якогось спеціаліста з карпато-русиністики Мойсика. Я взагалі не знаю, на підставі чого ця людина робить такі висновки. Хто дав право судді Конституційного суду не по суті вирішувати питання, а фактично послугуватися якимись, я не знаю, фразами, вирваними з контексту, з українських джерел і лише з українських джерел. Виявляється, русинська мова в Україні визнана діалектом. Ну і що? А в Словаччині вона визнана мовою. Виявляється, що її не можна називати мовою, а тільки діалектом, тому що Україна так вважає. Ну і що? А в Європі серед мов Європейської Унії офіційно визнаються багато мов, у тому числі русинська мова. А в таких державах, як Словаччина, Чехія, Польща, Угорщина, Румунія, Сербія і Хорватія, тобто це історичні сусіди карпатських русинів впродовж останніх 1000 років, ми всі знаємо, офіційно визнається і русинська мова, і русинська національна меншина,
І вона отримує допомогу від держави, і юридичну, і матеріальну, фінансову, будь-яку. Наприклад, в Словаччині, у маленькому місті Пряшів, існує музей русинської культури, фонди якого розміщені на площі 2000 квадратних метрів. Або ж існує Русинський національний театр, театр Олександра Духновича. Театр за останніх 30 років поставив на сцені 150 п'єс русинською мовою, у тому числі п'єси світової класики. Там був і Франко по-русинськи, там був і Кропивницький по-русинськи, там був Шекспір по-русинськи, Дон Кіхот Сервантеса по-русинськи, Ідіот Достоєвського. Комусь не подобається сьогодні згадувати про російську мову або російську літературу або культуру, але як факт і слово із пісні не викинеш. Там багато п'єс словацьких, чеських, румунських, італійських, французьких письменників, драматургів. І що в Україні не визнається русинська мова? Вона визнається в Європі. Вона визнається історичними сусідами карпатських русинів. Ну, якщо ми були сусідами угорців 1000 років, і 1000 років Угорщина визнає русинів окремо від українців, то як можна вважати, що русинів не існує? Як можна вважати, що немає русинської національної меншини в Угорщині чи Словаччині? Як можна вважати, що немає русинської мови, хоча щоденно, кожен місяць, кожен тиждень ми бачимо новинки. Виходить або новинка, журнал, газета, або прем'єра п'єси, або книжки поезії, прози, драматургії. Да Бог знає, нормально, як в кожній, чи французькій, чи в австрійській, чи, я не знаю, у румунській, італійській, російській, українській культурі функціонують багато інституцій. І кожна інституція своєю діяльністю, своєю продукцією доказує постійно, що існує русинська мова, що вона відбувається якийсь діалектичний розвиток русинської мови, що існує русинська національна громада, яка утримує свою культуру, свої школи, свої фактично духовні, світські і церковні інституції. Конституційний суд нічого цього не визнав. Конституційний суд жодного експерта, спеціаліста з русинської мови і літератури не покликав. Наприклад, а чому для того, щоб визначити, є русинська мова чи її немає, треба кликати спеціаліста з української мови? Давайте покличемо спеціаліста з французької мови. А якщо так, можливо, нам треба покликати спеціалістів з русинської мови. Наприклад, я кілька років тому у європейському вузі видержав процес габілітації. І мені, я не хвалячись скажу, присвоєні певні звання. Я є спеціалістом, офіційно Європейська Унія видала мені документ. Я є спеціалістом у галузі русинської мови та літератури. На жаль, таких спеціалістів на сьогоднішній день ще мало, але я вірю, що кожен рік у нас нові аспіранти будуть захищати свої дисертації і ставати спеціалістами у галузі русинської мови і літератури. А чому би Конституційний суд України не запросити як свідків у питанні, є русинська мова чи її немає, запросити нас, спеціалістів? Ми прийдемо своїми дипломами і покажемо вам на камеру. Ось ми спеціалісти. Це ми знаємо, є мова чи немає. А не ви. Ми не знаємо вас. Ми вас ніколи не бачили. Пан суддя, який нам розказує, Мойсик,
Покажіть, будь ласка, свою монографію, ну хоча б одну. Ну от я покажу, кілька вам можу показати монографій. Ось монографія моя «Історія Карпаторусинського національного театру і драматургії», де я аналізую русинський театр впродовж останніх 200 років. Покажіть ви свої публікації в європейських виданнях. Покажіть свій статус спеціаліста з русинської мови і літератури. А нічого цього у вас немає. Ви боїтеся цього. Тому що замовлення у Конституційний суд приходить згори. І як була епоха Януковича, потім наступила епоха наступного президента Порошенка, який на свої знамена так і записав: армія, здається, віра, а третя мова. Ми, русини, чітко знаємо. Коли він хотів стати президентом, на його знаменах, які він притягнув до Закарпаття під час голосування, було написано: русинська мова убита в Україні. І результат. Порошенко в 5 разів менше набрав голосів під час виборів як кандидат у президенти, чим абсолютно нікому невідомий, молодий, але симпатичний артист, який серцем і душею відчував процеси в Україні, Володимир Зеленський. І хоча навколо Закарпаття, ось на схід, оточували такі області, як Івано-Франківська чи Львівська, де Петро Порошенко був лідером. Поруч, буквально поруч, через кілька кілометрів, де починається Закарпатська область, у нього не було симпатиків. Тому він з тріском програв вибори у президента. Президент убив в Конституційному суді русинську мову. А русинська мова убила президента. Кожному, хто при владі в Україні, треба би пам'ятати ці слова. Конституційний суд був, але життя продовжується. Русини були 1000 років тому, і вони продовжуються. Ми потребуємо справедливий Конституційний суд.